До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник. Друзі, вітаю всіх. Усіх вітаю зі святом. До вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. І наш сьогоднішній захід ми почнемо з добрих новин. За добу, що минула внаслідок бойових дій, жоден український військовий не загинув і не був поранений. Вчора на Луганському напрямку сталося два ворожі обстріли у Лобачевому і Новоолександрівці. Ці інциденти трапилися ще до світанку, і важке озброєння при цьому ворог не застосовував. Донецький напрямок. Основні бойові дії розгорнулися вчора в Авдіївці між 20 і 24 годинами. І також ворог порушував режим тиші на Світлодарській дузі, у Кам'янці та в районі Донецького аеропорту. І під Горлівкою вчора було тихо. Всього ж за добу на Донецькому напрямку зафіксовано 10 ворожих обстрілів, зокрема 2 снайперських. І Маріупольський напрямок. У Мар'їнці окупанти здійснили 3 мінометні обстріли. Ці інциденти сталися в темну пору доби. Утім, як і раніше, левова частка ворожих обстрілів припадає на ділянку фронту Павлопіль-Широкіне. Там бойовики відкривали вогонь і вдень, і вночі. І окрім легкого озброєння, окупанти застосовували озброєння бронетехніки. Всього ж 17 ворожих обстрілів зафіксовано вчора на Маріупольському напрямку. Вчора правоохоронці Бахмута затримали бойовика. Встановлено, що у травні 2014 року цей чоловік вступив до лав бандформувань, отримав прізвисько «Циган» та заступив на охорону штабу окупантів, а саме захопленої будівлі місцевої прокуратури. Згодом він отримав посаду так званого водія-помічника коменданта, де він і пересвідчився у злочинах, які чинять прихильники руського міра. Чоловік на власні очі побачив, як до штабу привозили чуже викрадене майно, а його власників катували у підвалах. І не погодившись з такими методами роботи, циган став вартувати на ворожому блокпосту поблизу Ямпіля. І врешті через місяць він виїхав до Росії. Згодом чоловік повернувся до Бахмута, де його було затримано. Далі інформація про військові навчання. Під Харковом завершився табірний збір гвардійців-артилеристів, який тривав близько місяця. Після напружених тижнів теоретичної підготовки, комплексних занять, взводів і батарей, успішного складання нормативів, військовослужбовці провели бойові стрільби. Гаубиці виконували вогневі завдання прямою наводкою та із закритих позицій. А у Васильківському гарнизоні на базах військових частин повітряних сил Збройних сил України відбулися навчання на тему гасіння пожеж на військових аеродромах. Під час практичних занять військові побачили реальні дії особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. До занять залучалися представники керівного складу органів пожежної безпеки Збройних сил України, начальники служб пожежної безпеки повітряних сил Збройних сил, а також Державної служби з надзвичайних ситуацій. А тим часом прикордонники пройшли підготовку з РХБ захисту та екологічної безпеки. Навчання тривали 2 тижні в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги «Виявлення та припинення ядерної контрабанди». До навчань залучалися прикордонники Луцького і Одеського прикордонних загонів, а також окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». У Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна встановлено меморіальну дошку випускнику, герою України майору Андрію Кизилу. Від початку війни на сході України Андрій Кизило служив у 72-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. У 21 рік він став заступником командира батальйону. І 29 січня 2017 року під час бою в Авдіївській промзоні, виконуючи бойове завдання, Андрій Кизило героїчно загинув. Тоді наша штурмова група виявила ворожу диверсійно-розвідувальну групу і вступили з нею в бій. І разом з Андрієм загинули і 2 його товариші. Друзі, це поки що вся інформація. Чи буде запитання?
Якщо запитань немає, дякую за увагу. Усіх зі святом.